Що точно, на жаль, не врятує від спеки, це річка Дніпро. Не врятує? Що, ні, тому що там теж жарко в воді самій. Температура води в річці побила рекорд 2010 року, кажуть в Центральній геофізичній обсерваторії. Учора, 16 липня, вода, температура води в Дніпрі досягла 29 градусів. Клас! Обожнюю! Перевищила попередній максимум, який був зафіксований 22 липня 2010 року, коли вода прогрілася до більш як 28 градусів. Обожнюю таку теплу воду. Це заходиш у Дніпро і сидиш, як жабка там. Ну, хіба що. І не вилазиш. Клас. Вчора був день, можна як змія. Вчора був день змії. Угу. І, до речі, вчора ще був день жіночого колективу.